Невдалою видалася спроба попаритися у власній банці для жителів одного з будинків по вулиці Орджонікідзе. Пічку натопили сильно, але, мабуть, перестаралися. Сіли кушати на кухні. От, думаю, що пойду під кіно. Вона прийшла, лягла, думаю, що таке плечо пече. Говорить, переляжу з іншої сторони, смотрю, а там воно ж, ну, вона ж дерев'яна, ця сауна. В общем, кошмар. Чоловік же говорить, як тільки побачив, що горить баня, викликав рятувальників. Співробітники МНС приїхали за 5-7 хвилин. Полум'я погасили швидко. На щастя, воно не встигло перекинутися на житловий будинок, який знаходиться поруч із банею. Працювало два відділення Красноармейської частини. В принципі, потушили. Ну, згоріло все одно 20 метрів перекриття і дерев'яна обрішотка, на якій шифер. Конструкція залишилась на місці, ну, все одно прийдеться дому ремонтувати. Ще одну пожежу ліквідували у Димитрові. Сьогодні вранці горів продуктовий магазин, який знаходиться у мікрорайоні Молодіжний. Про займання МНСникам повідомили перехожі. Вони побачили яскраве сяйво всередині крамниці. Ще сутре це произошло. Ну, пожежники 20 хвилин 7-го мені з дому. Вони, ну, телефон мені відключений був. Вони мені, ну, я тут рядом живу. Вони мені з дому позвали. Причиною займання стало коротке замикання. Це підтверджують і працівники МНС. Був включений кондиціонер, оставлений без присмотру, пройшло коротке замикання і возгорання його. Ну, задимлення в магазині велике, так повреждений рядом стоячий холодильник. Сам магазин знаходиться на першому поверсі 5-поверхового житлового будинку. Полум'я вдалося погасити швидко. Ніхто із жителів не постраждав. А ось матеріальний збиток чималий. Ремонту потребують два зали магазину. Окрім зіпсованої техніки, кондиціонера та холодильників, тепер доведеться викинути і майже всі продукти. Тож, працівники МНС вкотре нагадують, необхідно бути обережними з вогнем та дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. А у випадку, коли біда таки спіткала, викликаючи рятувальників, необхідно обов'язково вказувати точну адресу, не забуваючи назвати і місто чи населений пункт.